Розв'яжіть таке рівняння. Дивіться, ми переносимо все в ліву частину. Отримуємо 3 в степені х помножити на дужку, мінус 9 помножити на дужку дорівнює 0. Так, тепер виносимо спільну дужку за дужки. Винесли, що залишилось 3 в степені х мінус 9 дорівнює 0. Коли добуток двох виразів дає нам 0? Коли або перший 0, тобто дужка ось ця 0, або друга дужка 0. Отже, що у нас виходить? Тут розв'язуємо через дискримінант, через вієта, хто як вміє. Х1 дорівнює мінус 1, х2 дорівнює 3. Ось тут в нас виходить 3 в степені х дорівнює 9. Дев'ятку замінюємо на 3 в квадраті. Отже, у нас 3 в степені х дорівнює 3 в другій, значить х дорівнює 2. І відповідь буде мінус 1, 3 і 2. Друге рівняння – корінь під кореном х плюс 3 плюс корінь під кореном 7 мінус х дорівнює 2. Один корінь залишаємо, інший переносимо праворуч. Підносимо до квадрату праву і ліву частину. Праву частину – ліву частину. Піднесли до квадрату, буде х плюс 3, тому що корінь і квадрат взаємно знищились. Ось тут, коли підносимо до квадрату, за формулою а мінус b до квадрату. Це буде 2 в квадраті, мінус 2 помножити на 2 помножити на корінь, і плюс корінь в квадраті, корінь і квадрат взаємно знищили, залишилось 7 мінус х. Тепер ось цей корінь перекидаємо в ліву частину, все інше праворуч. Зводимо подібні, у нас залишається 4 помножити на корінь 7 мінус х дорівнює 8 мінус 2х. Поділимо на 2, у нас виходить 2 помножити на корінь дорівнює 4 мінус х. Тепер знову ж таки підносимо до квадрату праву і ліву частину, щоб позбутись кореня. У нас виходить рівняння 28 мінус 4х дорівнює 16 мінус 8х плюс х квадрат. Перекидуємо все в один бік, прирівнюємо до нуля, через вієта знаходимо два корені – мінус 2 і 6. Тепер обов'язково робимо перевірку. Перевіряємо корінь мінус 2, тобто в наше рівняння підставляємо замість х мінус 2. Отримаємо, що 4 не дорівнює 2, отже мінус 2 не підходить. Перевіряємо 6, так само не підходить. Отже, два корені не підійшло, значить х належить порожній множині. Рівняння з модулем. Вам треба два випадки розглянути. Коли модуль більше за 0 і коли модуль менше за 0. Ну, більше або дорівнює. Значить, х у нас буде більше або дорівнює мінус 2. Переносимо все в один бік. Розкриваємо модуль з додатнім знаком. У нас виходить х плюс 2 мінус 2х дорівнює 0. Отже, у нас х дорівнює 2. Підходить наш проміжок, значить все добре. Другий випадок, коли наш модуль від'ємний, отже, х плюс 2 менше за 0, значить х менше мінус 2. Розкриваємо з мінусом, розв'язуємо лінійне рівняння, отримуємо мінус 2 третіх. Дивимося, що мінус 2 третіх не входить в наш проміжок, отже, відповідь в нас буде 2. І ось таке рівняння. Дивіться, добуток декількох виразів дорівнює нулю, коли кожний з них дорівнює нулю. Проте, варто не забувати про ОДЗ. Оскільки в нас тут є корінь, тоді підкореневий вираз має бути більше або дорівнює нулю. Отже, х мінус 3 більше або дорівнює нулю, значить х більше 3. Це ваше ОДЗ, про нього не забувайте. Прирівнюємо до нуля першу дужку, другу дужку і третю. Першу прирівняли х 5, другу прирівняли х мінус 2 і третю прирівняли х 3. Тепер дивимося, які з цих трьох х-ів нам не задовольняють ОДЗ, не підходять. Не підходять нам мінус 2, отже відповідь буде 5 і 3.